Лариса Ніцой, хочеться до вас це питання перше скерувати. Ви вперше у нашій студії. І, власне, ми б не хотіли, чесно кажучи, загострювати на питанні мови, тому що нам завжди про це кажуть, що ми на цьому якби забагато акцентуємо, що все насправді не так зле, як ми тут розпалюємо у цій студії. По ваших відчуттях, ви не є мешканкою Західної України, наскільки я знаю. Чи є зараз от загроза цих питаннях в Україні? Ви дуже часто мали звернення раніше до президента Петра Порошенка. Зараз ви спостерігаєте за новим президентом Володимиром Зеленським. Які от ваші людини, письменниці, громадської діячки, відчуття? Слово «забагато» сьогодні звучало. Я, власне, уже тиждень активно перебуваю у Львові, ходжу по школах. Мене запросили школи, і я з зустрічами взагалі багато по Україні їжджу і, власне, по львівських школах. Так от сьогодні слово «забагато», знаєте, в якому контексті звучало у львівських школах? В якійсь вашій приватній школі львівській 10-го, здається, числа прийшла інформація, звільнили вчительку. Добилися донецькі мажори, щоб звільнили вчительку у львівській приватній школі за те, що вона переселенців виправляла, казала, щоб не розмовляли на суржику, поправляла їх українською мовою, і от її звільнили на вимогу, що сильно, забагато вона вимагала української мови. Тому, щоб ви розуміли, ця біда вже прикотилася у Львів. У Львів це був такий останній форпост для мене українськості, і от сьогодні я вже почула про дискримінацію вчительки, яку звільнили за українську мову, якої забагато, виявляється. Не може бути в Україні української мови забагато. Я бачу... Позвучити їм реклама, мабуть, потрібна цим людям. Я не знаю, на жаль, цієї назви, цієї школи, але дивіться, Львів мовчить. От повинен знати своїх героїв. Вчителя звільняють з українську мову, а Львів мовчить. Ну, освітяни там поспілка, звичайно. І це величезна, насправді, проблема уже львівська, бо в Україні вона сталася давно. Я бачу причину цьому, я бачу причину в школі, бо коріння все ховається в дитинстві, а дитинство наше проходить у школі. Яка причина? На жаль, за ці 27 років у нас було відсутнє спочатку взагалі патріотичне виховання, національно-патріотичне виховання. Зараз про нього говорять, але воно на дуже низькому рівні. Що таке патріотичне виховання в Україні? Ми не повинні боятися говорити про те дітям, що мову треба захищати. Ми одягаємо на дітей віночки, ми одягаємо на дітей шароварчики, ми співаємо українських пісень і думаємо, що наші діти вже патріоти. А наші діти львівські вчаться українською мовою, приїжджають працювати, вчитися в Київ, переходять на російську, розказують, що вони зі Львова. І це означає, що ми в школі не навчили ставленню до держави, до мови, до своєї культури. Ми вчимо, що мова солов'їна і все. Чи правильно вчити ставленню, що мову треба захищати, мову треба утверджувати, мову треба поширювати? Правильно. Бо якщо ми візьмемо польську освіту і їхній навчальний план, 4-й клас польський, там вчать катехізм польської дитини. В катехізмі говориться, дітки вчать на пам'ять, створюють презентації, поклали цей катехізм на музику, його співають і всі знають, як «Отче наш». Є мультики цього катехізму і діткам з дитинства за допомогою мультиків в голову вкладають, що вони поляки, що їхній тризуб отакий, орел білий, що їхня воля і польська незалежність здобута в боях їхніми дідами, батьками. Про те, що діти готові за Польщу віддати життя, вчать польських дітей. І ще там є рядочок. Про те, що всі поляки повинні любити польську мову. А хто не любить польську мову, той, увага, є поганим сином своєї країни. Це вчать польські діти у польській школі. Чи вчать наші діти таке в наших школах? Ні, не вчать. Ми боїмося сказати про те, що мову треба захищати і утверджувати, як я вже сказала. А нам треба нарешті почати виховувати в дітей ставлення до мови, країни, культури, історії своїх героїв.